Знаєте, головне в цьому законі – це визначення всієї архітектури системи національної безпеки. Без цього закону говорити про про реформу Служби безпеки України, говорити про якісь докорінні зміни взагалі в цій системі є марним. Ми бачимо реальність, що ми можемо прийняти за основу президентський законопроект. Що для нас є важливим? Важливим є для нас, щоб до другого читання абсолютно врахувати всі правки, всі рекомендації наших стратегічних партнерів. В першу чергу, це є парламентський контроль над Службою безпеки України. Друге, це є посилення громадського контролю. Громадський контроль може бути обмежений тільки законом про державну таємницю і більше нічим. Наступне, ми повинні забрати з президентського законопроекту всі антиконституційні норми, там такі є. Ми повинні зробити таким чином, щоб до другого читання законопроект на 100% відповідав до рекомендацій міжнародної спільноти. Тому закликаю всіх відкинути політичні інтриги, політичні якісь небажання підтримувати власне президентський законопроект. Закликаю до другого читання сформувати велику робочу групу ефективну з міжнародними партнерами, з науковцями, з експертами, включити все найкраще, що є в альтернативному законопроекті, там дійсно багато цікавих, цінних речей, і вийти нормально до другого читання, бути виваженим і не бавитись національною безпекою в політичні ігри. Дякую вам. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати.